24 лютого я працював в аеропорту техніком. Як почалась війна, ну, звісно, аеропорт зачинили, повітряний простір закритий. Зайнявся волонтерством, паралельно вступив в сили територіальної оборони місцеві і до січня там служив. Наприкінці жовтня було прийнято рішення допомагати військовим, а саме робити опалювальні пристрої, робити тушонки, плести маскувальні сітки, окопні свічки. Пічка зроблена з половини газового балона. Наварена поверхня 6-мм, є піддувало, сюди засовується дрова. Ну, класична буржуйка. Скажімо так, всі люди хочуть бути корисними, ніхто не хоче просто сидіти, спостерігати за тими подіями, і всі хочуть долучитися до перемоги. Тому люди дзвонять, іноді питають, коли там вже буде наступна робота, давайте вже збиратися. Тут у нас імпровізована майстерня. До війни це була у нас теплиця, ми тут вирощували помідори, огірки. Піч складається з таких елементів. Це балон, розрізаний навпіл. До нього приварюється отака панель 6-мм і окремо замовляється. Знизу йде піддувайло і ще загрузочний отвір. Це теж сюди приварюється. Потім двері відчиняються. Потім сюди наварюється ось такий швеллер, за допомогою якого димові гази роблять два оберти для того, щоб полум'я не вилітало з труби і не демаскувало позицію. Є ровна поверхня, хлопці мають можливість ставити тут чайник, каструльку або якусь кружку літрову і кипятити собі воду, от приготувати їсти. Готовий екземпляр ви бачили, який вже сьогодні поїде на фронт. Готовий зразок для того, щоб виробляти буржуйки з бойлерів побутових. Але для того, щоб їх робити, треба дуже довго їх підготовлювати, знімати верхній кожух, піну очищати, знімати керамічну кераміку цю, того, що до неї не приварюється. І це ми залишили на останній момент, коли вже не буде з чого робити. Ну, поки є балони, будемо з них робити. Як закінчиться, то вже зробимо з цих. Іди сюди. Сюди. Сюди йди. Застігнись. Пішли. Ми думаємо, що найважливішу справу роблять наші воїни, тому що без воїнів не було б зараз нас тут. А ми просто їм допомагаємо, стараємося хоча б кожного тижня, тому що роботи багато зараз, особливо зима і більше запитів, тому стараємось підтримувати. Чоловік нас з дитиною вивіз, і ми були деякий час, коли тут було небезпечно, ми були спочатку на Західній Україні, а потім за кордоном в Чехії. Чоловік був тут, був в лавах територіальної оборони, ходив на чергування. Було досить важко, тому що тут, ну, якби ближче знаходимося саме до лінії фронту, яка була, було дуже гучно постійно, було страшно. Було кожного дня розумів, що ти можеш лишитися без будинку і так. І дуже радіємо, що от наші збройні сили, територіальна оборона зупинила окупантів і не допустила до нашого міста. Це в нього є спікер мій. Спікер стісняється. Ні, а може ви скажете, як ви жили без дружини тут самі? Та, це таке життя було. Двічі на тиждень ми їздили розбирати завали і збиралися там постійно ці організаційні питання, де автобус знайти, де людей знайти, тому що ще спочатку люди всі хвилювалися, там, чи там розміновано. Хоч
хочемо, щоб скоріше це все закінчилося і якомога більше хлопців залишилось живими. Радіє те, що люди в будь-якому разі додаються, тому що навіть якщо там людина не може робити якусь одну справу, ну там коли були ці розбирання завалів, там це ну така фізично важка праця, хоча і дівчата їздили, і багато було, половина було дівчат завжди. Да. Насправді і працювали тяжко. Але, от, наприклад, коли йде робота, наприклад, зараз там сітки, тушонки, чи от зараз майстер-клас, от з'явилися зовсім нові люди, які з нами не були ніде. Тобто вони себе побачили в цьому, і вони вибрали час і сказали, так, ми будемо це робити. Так, хлопці отримають готовий пристрій, отаку подставочку, отакий балончик. В нього влазить 4 літра газу побутового. Можна поставити чайничок. Відкриваємо, запалюємо і все. Полум'я не видно. Дякую нашим волонтерам за підтримку. За буржуйки. Все буде добре. Слава Україні! Мам, а ви казали, а для кого ви наряжаєтесь? А я знала! А я знала! Боже, я казала, така дивна. От мами. Ну що, воно за морковкою компенсується. Давай важко. Ми це робимо для того, щоб трішки резинка стала м'якша і краще закривалася банка, тому що в автоклаві є тиск і щоб кришка добре трималася. Ти так вирізав, так вставляв, так вставляв, так вставляв. Це перед тим, що з такого робили в крайній До війни я працювала фахівцем відділу продажу в міжнародній косметичній компанії і зараз також там працюю. Працюю дистанційно, тому маю більше часу бути вдома і допомагати. Зараз я вам покажу. У нас є дівчата вже майже професіонали, це дівчата з світильні, які приїхали сьогодні. Це Ірина, Ірина ось, і Юліана, вони вже трішки краще знають. А Сергій, він взагалі, от він навчає, зараз проводить майстер-класи, в світильні проводив і нашим дівчатам. Він знає все про сітки, може, я думаю, з вами поділитись інформацією. Дівчата всі новачки, дівчата вчаться, вони ну, вирішили, що вони можуть допомагати таким чином, і сьогодні в них перший день. В нас є група в Телеграмі, яку там початково створив чоловік з братом, коли ще почалися ці роботи навесні, розбирання завалів. В цій групі є близько 200 людей. Не всі є активні і їздять саме на якісь роботи, там інколи донатять, якщо є можливість, так? Тобто допомагають, хто чим може. Хтось може поїхати плести сітки, хтось може спекти пиріжки, хтось може прийти допомогти зробити тушонку і ну, так далі. А коли настає такий період, коли дійсно там ну, так трапляється, що людей бракує, то ми пишемо в Фейсбуці і через Фейсбук збираємо нових людей. Син мій, коли почалась війна, йому було 16, зараз вже 17.
Він, коли ми приїхали туди, почав ходити в школу. Все, що ми робимо зараз в нашій країні, це все для наших дітей, для майбутнього, для наших онуків також. Тому що ми точно не хочемо, щоб наші діти і онуки жили під час війни. Ми хочемо, щоб вони жили в відбудованій країні, яка має гарні перспективи для розвитку. Якраз сьогодні про це думала, як ми зберемося і як ми будемо згадувати це все, але вже не з печалью в душі, да, а з радістю, що ми згуртувалися, що ми якось допомогли, і от нарешті є наша перемога. Будемо зустрічатись 100%.